ухвалити зміни до законодавства та заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату просять депутати Кіровоградської обласної ради. Два звернення про заборону розглянули на сесії. Діє структурний підрозділ Російської православної церкви – Українська православна церква Московського патріархату. Усі ці роки, особливо з 2014 року, від початку російської агресії проти України, УПЦ МП неодноразово неприховано виявляла свою антиукраїнську та антидержавну позицію. З початку повномасштабної війни, з 24 лютого 2022 року, керівництво УПЦ ухиляється публічно висловлюватися на теми, пов'язані з війною. Для мене, наприклад, було кричущим, останнє вже, коли навіть вже проєкт рішення ми подали, це коли був останній обмін 64 наших військовополонених 14 грудня і повернення 4 тіл. В обмінному фонді присутній був священник Української православної церкви Московського патріархату, який був засуджений до, йому інкримінувалася стаття за зраду державної зради. З другої спроби 33 депутати з 39 присутніх у залі підтримали звернення до Верховної Ради від представників 4 фракцій. Питання, яке визначає позицію людини, яка голосує, чи проросійська, чи проукраїнська. Я для себе це сприймаю саме так. Тим паче, що було від 1 грудня рішення з даного питання РНБО, підписане президентом. Тобто Україна вже відмітила шлях розвитку і позицію керівництва країни на те, що в Україні повинна бути одна православна церква України. Один Томос, одна церква, одне об'єднання, нема чого розривати. Я думаю, що Верховна Рада нас підтримує в цьому, і законодавчо треба вже врегулювати давно питання присутності однієї православної церкви України. Я дуже рада, що 33 депутати підтримали дане звернення. Аналогічні звернення вже були направлені з декількох областей України, але в декількох такі голосування і були провалені за дані звернення. Я сподіваюся, що дане питання все-таки буде розглянуто у Верховній Раді, тому що законопроекти вже подані, вони вже пройшли комітети. У Верховній Раді по-іншому складався депутатський корпус. І достатньо багато було проросійських політичних сил. Ми знаємо всі їхню назву, які сьогодні заборонені. Не вистачало, мабуть, політичних важелів. Не голосували 6 депутатів, які раніше входили до партії «Опозиційна платформа «За життя», діяльність якої у вересні заборонив Верховний суд України. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.